В Ужгороді підбили підсумки і озвучили результати всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024», який проходив у найбезпечнішій області. 25 фіналістів фізиків з усієї країни зібрались в одній залі атріуму Закарпатської ОВА. Я знаю, що професія вчителя – це дуже престижна, дуже-дуже важлива для нас цій професії. А особливо цей час дуже важко отримати цю професію престижною, тому я радий, що маю знову вітати вас сьогодні, вітати вас як переможців на нашій землі. Я бажаю вам розвитку, я бажаю вам нових перемог і нам обов'язково на фронті перемог, тому що ми тут тримаємо дитину, і це буде те, що ми разом з нами всіма. Переможцем і вчителем року 2024 в номінації «Фізика» став Гунько Михайло. Він представляв Чернівецьку область. На підготовку пан Михайло виділив багато часу, адже масштабний конкурс потребує відповідного рівня. Не можу сказати, що було легко. Було важко, але є на сайті міністерства записи попередніх років, так, я їх дуже детально вивчив за 18-й рік, переглянув по декілька разів, старався від кожного попереднього учасника взяти щось саме найкраще і таким чином готувався. На жаль, Херсонську школу, в якій вчителем фізики працювала Ілона Турова, зруйнували ворожі снаряди. Тож уроки проходять в онлайн-режимі. Проте це не зломило дух українки, і вона вирішила взяти участь, незважаючи на трагічні події. Пройти до фіналу – це вже велике досягнення. Хотіла спробувати свої сили, я відносно молодий педагог, хотілося отримати новий досвід, знання. Це, звісно, коли ти дивишся на колег, ти ростеш професійно. Ну, приказка «Постійно живий і вчись» – це саме про вчителя, тому що дійсно є чому навчитися. Ми завжди прагнемо до самовдосконалення, отримання нових знань, вмінь. Це дуже для нас важливо. Ну, хотілося б, можливо, навіть кращий результат, але я вважаю, що все-таки я задоволена, тому що дійсти до такого високого рівня. З 25 фіналістів пройшло далі лише 12. Я маю відносно невеликий досвід і дійти для мене – це значний шабель, який я змогла подолати і дійти до такого рівня, я задоволена собою. Усі фіналісти гідно пройшли 5 випробувань, серед яких тестування, методичний практикум та уроки онлайн та офлайн. Незважаючи на результати, участь у конкурсі без сумніву стала ще одним щаблем фахового зростання та самовдосконалення педагогів-учасників.